Вітаю колегу. Штаб чинного президента Петра Порошенка у мистецькому арсеналі. Скажу, що саме тут, у 2014 році, він вже здобув перемогу на президентських виборах. Цього разу, схоже, удача теж на його боці. Принаймні, про це свідчать результати національного екзит-полу. Згідно з цими результатами, він посідає наразі друге місце. Ще раз озвучу ці дані. 30,4% – це Володимир Зеленський. Друге місце у чинного президента Петра Порошенка – 17,8%. І третє місце у Юлії Тимошенко – 14,2%. Зазначу, що це інформація станом на 18 годину. Ще вона буде доопрацьовуватися, але соціологи національного екзит-полу зазначають, що можуть остаточні дані відрізнятися буквально на 1%. Власне, головна інтрига була навколо того, хто увійде до другого туру, власне, хто посяде друге та третє місце, оскільки протягом останніх місяців, згідно соцопитувань, Порошенко та Тимошенко йшли практично пліч-опліч. Власне, ось зараз у штабі чинного президента Петра Порошенко реагують досить таки стримано. І ось буквально за кілька хвилин очікуємо тут о 20:15-20:20 Петра Порошенка. Власне, він вже, кажуть, у дорозі. Поки що вся інформація на цю хвилину. Колеги?